Це 31-ша загальноосвітня школа. Тут навчається понад 1000 дітей. Наразі будівлі школи вже 46 років. І з моменту відкриття вона не знала жодного капітального ремонту. Тепер же міським коштом тут реконструюють їдальню та санітарні вузли. До того ж, оновлюють один зі спортивних залів. Ці питання протягом десятиліть не вирішувалися. Ці питання переростали в проблеми. І скажімо так, що серед навчальних закладів міста існує величезна кількість проблем. В цьому році повезло 31-й школі, тому що попали в групу навчальних закладів, в яких буде зроблено капітальний ремонт санвузлів, приміщення їдальні. Ну і ще один такий важливий об'єкт – це спортивна зала. Оновленню будівлі радіють і у 54-й школі. Там також ремонтують санітарні вузли та їдальню. Та директорка закладу зазначає, ремонтні роботи в школі розпочали нещодавно. Побоюються, робітники не встигнуть все завершити до 1 вересня. Так дуже стримано відношусь до того, що до тих обіцянок, які дають нам підрядники, але все ж таки надія є, що дійсно діти 1 вересня сядуть за парти без зайвих якихось труднощів. Якщо будуть деякі питання не вирішені, я думаю, ми зможемо організувати освітній процес таким чином, щоб це не завадило дітям отримувати знання. Загалом цього літа міська влада займається ремонтом 21 загальноосвітньої споруди. Капітально ж оновлюють 6 з них. У міській раді розуміють, наразі реконструкції потребують майже всі школи та дитячі садочки міста. Тому доводиться обирати за пріоритетністю ті, в яких навчається найбільше дітей. При проведенні капітальних ремонтів визначені основні пріоритети, такі як перше, школи, в яких навчається 1000 або більше учнів. Це необхідно для того, щоб максимально забезпечити більшу кількість учнів при освітньому процесі. І види капітальних ремонтів – це капітальний ремонт їдальні та санітарних вузлів. Лише цьогоріч на капітальні ремонти навчальних закладів витратили 132 мільйони гривень. Та у міській раді наголошують, через вибори не мали змоги почати роботи вчасно, тож значно відстають від графіку. Та все ж сподіваються, встигнуть завершити ремонт вчасно. Катерина Нічик, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».